Вирішив трохи відпочити, від макулатурних справ, пройтися, подивитися рибок. Доброго дня усім! Заспокоїти себе від цих щоденних тривог та безсонних ночей. Рибки. Вони, знаєте, заспокоюють. 36 градусів спеки. Кажуть, що може буде 40-41. Ну та гаразд. Неприємність цю ми переживемо. Головне, щоб ракети на голову не падали. Я, наприклад, не знаю, що робити в таких випадках, під лавку чи на землю падати. Телефон розіб'ю, теж грошей коштує. Підписуйтесь на канал. Слава Богу, що поки що живий.
Шериф.